Наталю, ви цьогорічна перша віце-міс Україна Всесвіт. В нашій країні так сталося, перша віце-міс може дуже швидко стати міс. Так, до речі, колись було і на конкурсі «Міс Всесвіт». Чи готові ви, якщо так станеться, прийняти ці обов'язки? Можливо, маєте сподівання, можливо, десь тримаєте пальці, кулаки, що щось станеться з основною міс, і саме ви поїдете на «Міс Всесвіт». Ні, я нічого поганого не бажаю «Міс Україна Юніверс», але я готова була також стати нею. Я думаю, я також цього варта. Яким чином цей конкурс вплинув на вашу кар'єру? Чим ви займаєтеся тепер? Зараз я насамперед віддалась навчанню. Я вчусь на дизайнера одягу і хочу відкрити свою мережу білизни. Що вас надихнуло займатися саме дизайном білизни? Я дійсно дуже полюбляю красиву білизну і, можна сказати, колекціоную її. Просто натхнення появилось іменно до білизни, тому що я її люблю.